Зараз. Так, дійсно, яка ситуація просто зараз біля Верховної Ради. Будемо дізнаватися у нашої кореспондентки Катерини Селецької. Вона вирушила одразу ж на місце події. Зараз маємо вже з нею зв'язок. Катю, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається в урядовому кварталі. Бачимо зараз, що в тебе за спиною спокійно. Люди розійшлися, чи сутички тривають, може якось змістилися. Всі подробиці чекаємо. Вітаю, колега. Власне, зараз перебуваю на вулиці Грушевського. Проїхати далі до Верховної Ради нам не дали. Патрульні, які тут зараз стежать за порядком, вони нікого сюди не пускають. Всім говорять об'їжджати на Петрівську алею, їхати тут. Тудою чомусь ось один щойно сказали, нікого не пускають, але здається. А, він просто не туди трішечки поїхав, припаркувався. Ось, загалом ситуація вже більш-менш стабільна, тому що прийшли всі силовики сюди, вони вже сходяться і там спокійно собі сидять і чекають. Сутички закінчилися, вони, скоріш за все, що вже втомилися, тому що з прапорами скрученими вже поверталися з Верховної Ради і от зупиняються тут, обговорюють, що буде далі робити, але я так розумію, що вже мітинг наразі їхній завершується і ситуація нормалізовується, тому невдовзі цієї вулиці Грушевського, можна буде вже проїхати. Я буду далі стежити за ситуацією, а поки вам слово. Катю, але ніхто не виходив, лише правоохоронці розбороняли силовиків колишніх і нинішніх, чи хтось виходив з уряду, парламенту, щось якось сказав, заспокоїв мітингарів, чи просто розійшлись по добрій волі? Так, просто розійшлись по добрій волі, і вони таким мирною ходою. Зараз буду до них підходити, дізнаватися, що ж все-таки в них вийшло чи не вийшло. А тоді, коли дізнаюся, відразу вам повідомлю. Обов'язково будемо чекати на твої наступні включення. Катерина Селецька про сутички, які нині сталися між силовиками в урядовому кварталі. Колишні силовики прийшли відстоювати підвищення пенсій, яку запевняють, заслужили, але поки не